Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаєва, а також глядачів телеканалу ЮА Миколаїв. У студії працює Оксана Хмільова, за операторським пультом Денис Вакар. Це програма «Радіо День». Нагадаємо, слухати нас можна на частоті 92 FM у місті Миколаєві, у місті Первомайську 105.9. Також наша програма транслюється на телеканалі ЮА Миколаїв, а згодом її можна буде переглянути на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні п'ятниця, 11 вересня, на студійному годиннику 17.20, і ми розпочинаємо. За даними Міністерства освіти та науки, станом на 9 вересня коронавірус підтверджено у 130 педагогів, 168 дітей, і на самоізоляцію на сьогодні пішло 5564 педагогічних працівники та 115 класів. Це близько 200 тисяч дітей. Це дані по Україні, які озвучила заступниця міністра освіти та науки Любомира Мадзі. А ми сьогодні з'ясуємо, яка ситуація на Миколаївщині, скільки у нас навчальних закладів, в яких класи або групи пішли на самоізоляцію, і як здійснюється контроль за дотриманням обмежувальних карантинних заходів у навчальних закладах області. Про все це ми поговоримо із нашою гостею. Сьогодні у нас у студії начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держспоживслужби у Миколаївській області Лариса Бурденко. Вітаємо вас, пані Ларисо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ці дні гарячі для вас? Кожного дня доводиться виїжджати на перевірки? Да, ну, в нас вже давно гарячі дні, це 100%, але напередодні 1 вересня, це від 18 числа, це було найжарчіше, тому що потрібно було протягом цих 10 днів перед початком навчального року за участю комісії, які організувала місцева влада, в'їхати і подивитися школи щодо готовності напередодні. Таким чином було перед тим, як зустрінуть дітей. І так, треба було вересня. Не просто відпрацювати, а ще й дати поради. І за результатами цих перевірок, на жаль, для нас тільки 18% шкіл у нас були підписані як такі, що готові. Це підписувалися спеціальні акти, комісії, так? Да, комісіями спеціальними. Але з 22 числа по 26 комісії працювали, щось виправлялося, налагоджувались. І вже на 1 вересня, враховуючи, що згідно з чинного законодавства вся відповідальність за створення умов у нас покладені постановою Кабінету міністрів та за чинним законодавством, це на керівників закладів, ми дали рекомендації, кому б ми бажали не відкритися, відтермінувати, якщо не будуть усунені порушення. Але за даними, які дають нам освітяни, ми бачимо, що в нас всі заклади провели 1 вересня, зустріли фактично дітей. Всі відкрилися. Да. І, на жаль, закладу для нас, незважаючи на ті рекомендації, навіть на шпальтах нашого інтернету ми побачили порушення, які не хотілося було. І як наслідок, мабуть, ми бачимо те, що зараз є на Україні. Тому що прописувати нормативи – це одне, а розуміння кожної людини, кожної дитини, дотримуватися на практиці – це зовсім інше. На жаль, це зовсім інше. Тому вже починаючи з 2 вересня, вже почалися перевірки Держпродспоживслужби по тим школам, де не були усунені всі проблеми, які на 1 вересня, або не була надана інформація, або була отримана інформація від батьків про те, що школи не готові. Тобто ви реагуєте навіть так на звернення від батьків? Так. На сьогоднішній день, щодо по суті, по пандемії, епідемії нашої COVID-19, чітко, якщо в нас є інформація від батьків, якщо інформація на шпальтах, якщо, інтернету. А таких звернень багато?
Батьки активні? Ні, батьки в нас не активні, навпаки, батьки вважають, що захист прав дитини, конституційне право – це не вдягати масочку. А тут, знаєте, хотілося б звернутися до батьків, я всім нагадую, завжди кажу, знаєте, ми сьогодні набагато від того, що буде в нас чи ні, ми залежимо від нашої поведінки. Є три елементарні речі, які треба просто дотримуватися, все. Нічого поки що не придумали кращого. Нам треба не допустити розповсюдження, а це є джерело, є сприятливий організм і є механізм передачі. От якщо ми перервемо механізм передачі, іншого шляху сьогодні зберегтися в нас немає. А перервати це можна яким чином? Це дистанція, це маска і це не допустити збудника, не занести на слизові оболонки, це миття рук і дезінфекція. І якщо б ми всі дотримувалися цих вимог, ви знаєте, не було б такої захворюваності. На жаль, сьогодні в суспільстві ми цього не дуже розуміємо і вже розуміємо, коли стикаємося з тою проблемою, яка виникає, коли люди вже захворіли, а зараз ми бачимо, що лікарні вже переповнені, ми бачимо кількість звернень. І сьогодні, може, наступає оце розуміння у людей. До речі, ми вчора Миколаївщина отримала антирекорд, 92 випадки захворювань, і це з початку пандемії, це найвища цифра. Найвищий показник. І знаєте, сьогодні, правда, менше, але все одно. Тут, розумієте, тут є така ситуація, тут не можна керуватися сьогодні менше, завтра більше. Чому? Тому що повинен пройти перший певний термін від того, коли будуть дослідження. Якщо людина захворіла, дослідження проводять, поки отримують результати, ну це певне. Тому істина в іншому. В нас на сьогоднішній день ми повинні розуміти, враховуючи, що ще тепло, що в нас дуже багато людей, які є здоровими носіями. І я б хотіла тут, я вчора це на нараді казала у Березанці, коли була, то я казала, шановні, от розумієте, в нас почалася школа, в нас почали хворіти і вчителі, і діти йдуть на самоізоляцію. На мою думку, в більшості саме дитина, яка є здоровим носієм, коли приходить у школу отримувати підручники, коли ми збираємось, не дотримуючи умов, не вдягали ці масочки, це можливо стати причиною, коли вчитель, потім отримавши збудника, він захворів. А вже потім, коли встановили діагноз, всіх, з ким він контактував, прямий це цілий клас, а іноді й два класи, повинні піти на самоізоляцію. І тут виникає питання, якщо б я, як вчитель, оділа маску, дотримувалась дистанції, то неважливо, навіть якщо поряд зі мною була людина, яка хвора, у мене є всі шанси залишитись здоровою. Навіть наказ Міністерства охорони говорить, не вважаються контактними ті, хто при контакті був у засобах індивідуального захисту. Це говорить про те, що збудник все ж таки легко проникає в організм тільки там, де в нас нема будь-якого захисту. Тому сьогодні в школах скупчення дітей, діти не бачились, вони всі щасливі, вони обнімаються. Якщо не буде дотримуватись, ми будемо мати оцю таку тенденцію негативну для нас, коли, на жаль, збудник буде розповсюджуватися. До речі, по ситуації ми зараз послухаємо коментар директорки департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації Олени Удовиченко. Вона якраз каже про те, яка ситуація загалом по області щодо тих навчальних закладів, де змушені були піти діти на самоізоляцію. Ситуація щодо виявлених хворих дітей працівників у дошкільних навчальних закладах. Кількість дітей, які хворіють на ковід, одна дитина в дошкільних закладах, працівників, які хворіють, 8. Груп станом на вчора на вечір 7 знаходиться на самоізоляції, і кількість дітей і працівників в дошкільних навчальних закладах 147. Що стосується закладів загальної середньої, професійно-технічної і вищої освіти, то станом на сьогодні кількість учнів, які захворіли, 8, кількість вчителів, які хворіють, викладачів 22, кількість класів на самоізоляції 26 і кількість учнів і вчителів на самоізоляції 1264. І заклади освіти, два заклади освіти переведені на дистанційну форму роботи.
це гімназія імені Шевченка в місті Вознесенськ і заклад загальної середньої освіти номер 1 в селищі міського типу Врадівка Врадівського району. Ну, багато вчителів захворіло, і діти також захворіли. Більше захворіло дітей, звичайно, в місті, на жаль, і більшість педпрацівників, на жаль, також більше захворіли в місті. Тому, звичайно, більша скупченість населення, більша скупченість в класах. Є серед педагогічних працівників це Мішково-Погорілівська школа-інтернат, Новоачахівська загальноосвітня школа в Березнегородському районі, в Баштанському районі. Школа ОТГ в Баштанці, школа, ну, гімназія імені Шевченка в місті Вознесенськ, в Вознесенському районі школа, в Южноукраїнську в одній школі і в Радівському районі, як її назвали, в місті Вознесенськ. Це вчителі. Нам оперативно надають інформацію і відділу освіти, і ми, звичайно, співпрацюємо із лабораторією нашою обласною, яка проводить тестування. Це був коментар директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації Олени Удовиченко. Вона змалювала нам загальну картину по області. От коли ви виїжджаєте на перевірки, з чим ви найчастіше стикаєтеся? Розумієте, захворювання на ковід, ну, страшно чим, що 85-90% це носії. Коли вийшли, видали постанову головного державного 50-ту, де чітко прописали, що треба, там написані такі речі, наприклад, що дитина в класі може знаходитись без маски, а на перерву повинна вийти в масочці, треба дотримуватись дистанції, а вчитель перед уроків може проводити без маски і повинен вийти в коридори, там вже в скупченні в масці. І тут виникають перші питання з точки зору захисту конституційних прав, можливо, це правильно, але з точки зору, знаєте, дотримання карантинних вимог, оце є головна проблема. Сьогодні, я вважаю, така в нас чому? Дитина, яка знаходиться в класі без маски, питання, хто проконтролює, щоб вона вдягла маску, коли виходить на перерву. Коли перерва 10 хвилин, 15, треба провітрити клас, треба протерти столи і щоб проконтролювати дитину. Тут виникає, отут де обмеження. Вчитель є мішенью. В даному прослідкувати за усіма дітьми нереально. Нереально, а вчитель є мішень. Чому? Бо він переносить важче. У нас дуже багато вчителів, педагогів, які мають все ж таки певний вік. І коли такий вчитель заходить в клас до здорових діточок, які, можливо, є носіями, то зрозуміло, що якщо він буде без маски, без засобів захисту, то це буде та проблема на сьогодні, коли вони будуть хворіти, і ми будемо втрачати наших вчителів, які будуть йти на лікарняний. І тому все ж таки, це не прописано в постанові, але я нагадую всім, що я ношу маску, наприклад, не тому, що я боюсь, а тому, що я поважаю всіх вас і хочу зберегти своє здоров'я, здоров'я своїх рідних та близьких. Тому, незважаючи на це, все ж таки певна захист сьогодні в наших школах при проведенні навчально-виховного процесу, хоча б для педагогів, це ж чітке дотримання все ж таки масочного режиму. Іншого шляху я не бачу. Але це вибір вже буде кожного, бо відповідальність передбачена чітко, і вона більш така лояльна відношення. От від батьків чула зауваження, що який резон в тому, що дитина знаходиться на уроці без маски, а на перерві потрібна маска. Тобто десь батьки не розуміють логіки в цих діях. Я думаю, в чому тут повинна бути логіка, що ми повинні розуміти. Логіка була така, що клас, якщо ми переходимо на кабінетну систему, клас провітрюється, один і той же колектив. Якщо ми контролюємо, що опитуємо, чи не хворіють діти, якщо батьки будуть не допускати дітей з ознаками хвороб, то в такому разі, якщо вони правильно виходять на перерву, якщо вони там контактують тільки в засобах, то таким чином, ну, враховуючи, що сталий колектив, ми можемо, ну, в одному колективі втриматись.
Але це ідеал, якщо ми всі розуміємо. А якщо ми розуміємо, що діти бігають і забувають одягати маску, то все ж таки треба було не міняти це, моя думка. Питання в тому, дітям маленьким зовсім кажуть, не треба носити маску. Да, першим, четвертим класом дозволяється взагалі не одягати чому? Маску. Дитина маленька, вона дуже важко переносить. Ми, дорослі люди, взагалі ми не розуміємо, що нас в цьому обмежують. І вважається, що так як ризик дітей маленьких захворіти набагато нижчий, є захворілі, але якщо взяти відсоток важкого перебігу, він набагато-набагато нижчий. До речі, говорять і лікарі, що діти переносять легші формі. Є важкі, але це одиниці. І тому вважається, що нащо ж ми дитину будемо мучити, з точки зору, що вона маленька, цією маскою, якщо шансів захворіти важко, в неї набагато менше, ніж у тих, хто старший. З цього логіки така є, але, знаєте, я працювала на майданчику недавно з дітками маленькими, яким 4-5 років, і я зайшла, тьотя в масці, і вони кажуть, знімай масочку, я кажу, а я Бетмен, а це так модно. То можна знайти ці діти форму, всі одягли так? Маски, і ми гралися з ними на вулиці в масці, тому я думаю, що тут є певна проблема саме в тому, чи ми розуміємо, навіщо я повинна надягти маску. Якщо я розумію, я це буду. В трамваї, в тролейбусі нас вимагають, ми ходимо в масці. До речі, в трамваї, в тролейбусі, дивлюся, жодна людина без маски чому? Не їде. Бо жорсткий контроль. А заходжуємо в маршрутку, людина їде без маски. Чому? Нема контролю. Але доти ми не зрозуміємо кожного особисті, що ми повинні це робити не задля себе, задля тих людей, які сьогодні хворіють, не можуть собі дозволити деякі речі. Вони ж менше шансів мають перенести цю хворобу легше. От тоді в нас не було б цієї біди. Тому це є головне. Проблеми по школам, які в нас виникають найчастіше сьогодні. Дивіться, це харчування дітей, бо тут є теж ризики. Треба розмежувати, розділити таким чином, щоб діти... Зараз замінюють сухими сніданками. Ні, мало замінюють. Ми пішли на той ж, на таким шляхом, що зміни робимо, рекомендуємо, і освіта йде нам на зустріч. Це зміни перерв, щоб дітки могли, не стикаючись один з одним, все ж таки прийняти. Більшість органів місцевого самоврядування знайшли вирішення цього проблему, закуплені і достатня кількість посуду. Все ж таки це є вихід. Тільки там, де немає можливості створити, сьогодні ми говоримо, що краще перейти на якусь сухий пай тимчасово, ніж створити умови, де відкриваючи обличчя, де є посуди, не створені умови, може виникнути захворювання у дітей, і крім того, що ковід, да ще й кишкові. Тому харчування – це там, де приходиться дуже. І скупчення дітей – це, знаєте, дуже багато питань. Це по проведенню уроків, наприклад, по класам. Але є такі предмети, які неможливо провести в класах, в деяких спеціалізованих. Наприклад, інформатика. Як ти проведеш, якщо це комп'ютерний клас повинен бути, фізика. Тому тут важливо чітко дуже розмежувати, як зайти класу, щоб встигнути і дезінфекцію провести, і провітрювання. Оце правильний розклад у цих всіх занять. Це дуже таке завдання важке для освітян. Вони мучаються, вони нами незадоволені. Але, вирішуємо. Але намагаються вирішувати. Але вирішуємо це питання. І, на жаль, по факту, коли до нас звертається вже лабораторний центр, повідомлення ми отримуємо по факту захворювання, виходимо, от у нас пройшли ці перевірки. На жаль, майже в 90% випадків, коли ми виходили, ми знаходимо порушення. Все ж таки, саме десь необачність, неуважність, недотримання гігієнічних стає причиною того, це вже як наслідки ми бачимо, бо не подумав цей вчитель, що треба одягти маску. До речі, пані Ларисо, я зателефонувала до загальноосвітньої школи номер 19 міста Миколаєва, яка, до речі, одні з першої пішли на самоізоляцію
вивчити один із класів, тому що ну, от така склалася ситуація, і 1 вересня вони вже змушені з цим стикнулися перші. І заступниця директора нам пояснила, яка зараз ситуація, розповіла, яка зараз ситуація на сьогодні. Коментар Тетяни Копотієнко, до вашої уваги. У нас 1 вересня 7 Г-класу, учні 7 Г-класу, вони пішли на самоізоляцію, одна дитина була безконтактний ковід. Клас ушов і пішов, і класний керівник пішли на ізоляцію. Зараз вони з понеділка вже поступово виходять, всі учні приносять довідки, що вони здорові, також і класний керівник. На сьогодні у нас ще один клас, який піде з сьогоднішнього дня, виявили ковід у дівчинки. Теж клас пішов на самоізоляцію на 2 тижні. Вся навчальний процес у нас не порушується, тому що проводяться уроки дистанційно по розкладу. Всі вчителі проводять за розкладом уроки. Діти виходять на зв'язок, виконують домашні завдання, поки все у нас в нормі. У нас всі кабінети обробляються, всі дезінфекційні матеріали всі є, і в санітарних кімнатах, і в класах. Вчителі у нас всі знаходяться в масках, учні в масках, а початкова школа поки без маски. За бажанням початкова школа ходять учні. А дорослі діти, старша школа, всі в масках і вчителі. Ці кабінети закриваються на 2 тижні, і вони не працюють. Вони обробляються дезінфекціями всіми і растворами, і кабінет закритий. Це був коментар заступниці директора загальноосвітньої середньої школи номер 19 міста Миколаєва, яка Тетяна Копотієнко, де клас одним із перших пішов на самоізоляцію. До речі, бачите, 14-го вони вже виходять, ці дітки, із самоізоляції, але сьогодні знову інший клас іде на самоізоляцію. Тобто цей процес безперервний. Ну, 100%. Дивіться, як становиться, хто йде на самоізоляцію, як це визначити. Якщо людина захворіла, в неї є ознаки температури, або кашель, або встановлена пневмонія, або вона була в контакті, вона звертається до сімейного лікаря. І відповідно до діючих наказів і проводять обов'язкове дослідження. Тільки в разі встановлення діагнозу, що це ковід, а це може бути клінічно і підтверджено лабораторно, фахівці лабораторного центру епідеміології проводять обов'язкове санепідобстеження і розслідування з визначенням всіх контактних осіб. От якщо вони визначили всю, тут головне був прямий контакт. І при цьому, знову ж таки, звертаюся до всіх, от головне для вас і для мене, що при цьому наказ говорить, якщо людина, що контактувала з хворим, була в засобах індивідуального захисту, вона не йде на самоізоляцію. Розумієте, це вже є захист. Тобто, ну, якщо би в класі, якщо була б, де якщо учні, би в які класі, в наприклад, да, це так. Не передбачено, але якби, от я вчитель, я зайшла і кажу, вибачте, що я, але я буду в масці, бо у мене тобто така позиція. Тобто я веду уроки в масці, да, не знімаючи. То я скажу, що в даному випадку всі, хто дотримується всіх вимог і засобів індивідуального, він не підлягає. Але всі інші йдуть на самоізоляцію. Це не значить, що людина хвора, але вона повинна інкубаційний період провести під контролем і наразі, якщо вдруг щось. І на 14-й день, вже за рішенням сімейного лікаря, по наказу проводяться дослідження ПЛР або ІФА, в залежності, які є можливості, і людина... Але не обов'язково, діти мають здавати всі ПЛР-тести. Ну, сьогодні, знаєте, да, тут є сьогодні питання, вже сказали, що міністр охорони здоров'я, що змінюється цей наказ, вони навіть говорять, що можна раніше дослідити, і зараз вже за рішенням сімейного лікаря на 14-й день, якщо немає симптомів, то можна не робити ПЛР. Я не бачила ще опублікованого наказу, чула інтерв'ю, але я думаю, що це буде прийнято. І по суті вони прийдуть і працюють. Але якщо в цей час хтось інший захворів, а де була ця людина, в якому кінотеатрі, де вона ходила, з ким зустрічалася, і
якщо був контакт і що не було засобів захисту, то знову ж таки починається новий виток, коли буде таке захворювання. Я, до речі, теж до ефіру спілкувалася із директором професійного ліцею будівництва та сфери послуг міста Миколаєва Олександром Башковим. Він, пославшись на зайнятості, не дав коментар нам, але розповів про ситуацію, яка зараз у їхньому навчальному закладі. У них цілих 5 груп змушені були піти на самоізоляцію, а все через те, що 1 вересня прийшла викладачка, провела всього один день із студентами, але вона викладала в різних групах. І відразу ввечері вона почула себе погано, та температура, потім результати тесту підтверджений COVID-19, і всі 5 груп, які з нею контактували в цей день, пішли на самоізоляцію. Це ось якраз приклад того, коли одна людина може практично контактувати з такою великою кількістю людей. Вони не захворіють всі, але це вже є ризики, тому згідно наказу, це вони будуть отак сидіти вдома на самоізоляції. Тому на сьогоднішній день все ж таки я так хочу звернути увагу, що якщо ми хочемо, щоб школи працювали, то незважаючи навіть на постанову, це обов'язково, що треба дотриматися. Але сьогодні донести інформацію, берегти себе і захищати себе. І в першу чергу це професіонали наші педагоги, які сьогодні є в групі ризику набагато більші, ніж інші. Ще можу додати, що я побажала всім здоров'я і обов'язково нагадую, що і педагоги, і медики є тою декретованою групою, яку в першу чергу за місцеві гроші у місцевих бюджетів повинні щеплюватись проти грипу, бо це теж є проблема, яка нас чекає сьогодні, що в цьому році. Тому теж ми якраз очікуємо те, що якраз на COVID-19 може накластися грип, і це буде ще більше ускладнити ситуацію. Тому якраз вакцинація зараз це один із тих оптимальних рішень, коли можна себе убезпечити і свою родину. Так. 100%. Тому чекаємо вакцини. Я дуже сподіваюся, що органи місцевої влади вирішать це питання, знайдуть кошти для того, щоб зробити щеплення всім декретованим контингентам, а також забезпечить їх необхідними засобами захисту. До речі, треба віддати шану нашим освітянам, що порушень щодо забезпечення дезасобами, те, що було на першу чергу, завжди було проблемним, зараз немає. Сьогодні, там є з масками, є проблеми деякі, є з режимними моментами, але щодо забезпечення, то зроблено максимально все для того, щоб забезпечити дотримання цих заходів. Що ж, будемо слідкувати за ситуацією, звичайно, і інформувати наших слухачів і глядачів про те, як будуть розвиватися події. Дякуємо, що були сьогодні разом із нами. Сьогодні гість нашої студії – начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держспоживслужби Миколаївської області Лариса Бурденко. Всім здоров'я, звичайно, будьте обережні і дотримуйтесь усіх обмежувальних карантинних заходів. Таким чином ви якраз внесете свою лепту в те, щоб стримати ситуацію і не дати, так скажемо, вийти із-під контролю її. З вами була Оксана Хмельова. Всього найкращого. До нових зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного. Слухайте і дивіться у проєкті «Українське радіо. Радіо День».